Привіт усім! Зараз буде наш новий матеріал про те, які захмарні суми отримують силовики, коли вони звільняються. Але перед цим попрошу вас, будь ласка, підпишіться на цей канал, отут червона кнопочка внизу. Також ви можете, якщо хочете, підтримати нашу команду, наприклад, купити отакі класні худі, як на мені, а також у нас нещодавно з'явилися рюкзаки. А також запрошую подивитись вас оновлену геометрію L, випуски із пілотом і екоактивістом під відео лінки. Ми вже розказали, як чоловік генеральної прокурорки Денис Колесник ненадовго звільнився, отримав 760 тисяч гривень виплат і знов подався на ту ж посаду. Подивитись цю красиву історію варто ось тут. Вражені Колесником, ми з чистої цікавості подивилися на розміри виплат для інших його колег по цеху силовиків. Семизначні суми в електронних деклараціях ми бачити, звісно, звикли. Але це частіше якісь там дивіденди від бізнесу чи подарунок від сторічної бабусі. А тут же інше. Сотні тисяч та навіть мільйони гривень службовцям виплачують просто за те, що вони більше не службовці. Щось типу «дякую, що ви з нами попрацювали, от вам ваш мільйон». І ми склали невеличкий рейтинг з добре знайомими вам персонажами, яким служба навздогін кидала гроші в буквальному сенсі пачками. Валерій Гелетей, колишній начальник управління держохорони. Так, це те управління, яке займається елітними бодігардами для президента, прем'єра, суддів і так далі. Якщо немає генералів, то немає війська. Якщо немає боєздатних, розумних генералів, то і таке військо. Гелетей на посаді запам'ятався, та особливо нічим не запам'ятався. Ми взагалі здивовані, що його, виявляється, звільнили лише у 2019 році, а не у минулому столітті. На посаді Гелетей отримував близько 900 тисяч гривень на рік. При звільненні отримав, майже стільки ж і отримав, 804 тисячі. Рік роботи, звільнення, рік роботи. Так, уяву розбурхали, їдемо далі. До сум вже з 6 нулями. Гелетея обганяє Василь Грицак і його 1,5 мільйони після звільнення зі Служби безпеки України. Однозначно ми цю роботу будемо продовжувати і щоб, так би мовити, своїх героїв в лапках ми знали в обличчя. Ми з вами мали усі шанси не дізнатися про них. Декларації СБУ були засекречені, але акурат в період звільнення Грицака СБУшників вперше змусили розсекретити гроші. І всі раптово дізналися про дружину бізнесвумен, 4 земельні ділянки, будинок на 400 квадратів під Києвом, 2 квартири і офіс у столиці, про дорогі годинники і ювелірку, про Range Rover і Harley Davidson, про гривні, долари, євро на рахунках і кешем. Ну і щоб якось довершити цей набір СБУшника у відставці, Грицаку при звільненні виплатили близько 1,5 мільйони гривень. Віктор Муженко, екс-головнокомандувач Збройних сил, посади і звання отримував по суті з рук Віктора Януковича. Десь тоді ж Міноборони дало йому 100-метрову квартиру в елітній панорамі на Печерську. Квартира була службова. Була, бо Муженко її приватизував, а потім переписав на дружину. Я маю право на приватизацію. Так, я знаю. Я маю на увазі, чому ви приватизували, а потім ще переписали. Ви до мене підійдіть, я вам покажу ці документи. А я зараз... Я знаю, ми отримали ці документи. Просто хотіла запитати, для чого? Це ж службове житло. Право Муженко мав і на виплату при звільненні – близько 2 мільйонів гривень. Для порівняння, це вартість ще одної квартири в далеко не найгіршій частині Києва. Колишній міністр оборони України Степан Полторак. У 2018-му, відповідно до так званої військової реформи, з міністра воєнного перетворився на міністра цивільного. По суті, нічого не змінилося, але Полторак отримав 2 мільйони гривень компенсації при цьому звільненні з військової служби і цивільну посаду. От так, на рівному місці держава виплатила йому 2 річні зарплатні. І от, нарешті, колишній голова усього нацполу Сергій Князєв. Нині він радник самого Арсена Авакова. Просто нагадаємо, свого часу він не задекларував майно співмешканки, на якій було 7 квартир і 3 дорогі автівки. Тобто, маємо такі цифри. Ну а зараз Князєв, наприклад, може порадити міністру, як при річній зарплаті менше 2 мільйонів гривень на рік при звільненні отримати стільки ж. Ну, або навіть трошечки більше. Ну і вишенька на цьому торті. Хоча ні, скоріше фінальна цеглинка в житловому комплексі. Так
правильніше? Юрій Аллеров, колишній керівник Нацгвардії і людина, яка запам'яталася феноменальним вмінням вигідно обмінюватися. Настільки вигідно, щоб на це звернули увагу у Національному антикорбюро. Аллеров проходить по справі привласнення майна Нацгвардії. Ні, не просто майна, а майна на 100 мільйонів гривень. У 2017-му він рішуче відмовився від квартир для нацгвардійців, які легендарним «Укрбуддевелопмент» будувалися на землі цих самих нацгвардійців на Печерську. І не менш рішуче прийняв в рази дешевші помешкання на околиці міста, поблизу Червоного хутора. Чим все закінчилося, ви, мабуть, знаєте. Затримання, підозри, суди. А ми в деяких напрямках погано виконуємо свої обов'язки. Але у 2019-му Аллеров декларує свою передбачену законом вихідну допомогу при звільненні з військової служби. На хвилинку це 1 800 000 гривень. А вже у 2020-му Нацгвардія докинула йому навздогін іще 524 300 гривень. Квартиру на Печерську, звісно, не купиш, але на курси переговорників, де його, можливо, таки навчать вигідно обмінюватись, вистачить. Тож, справді, інколи йти краще, ніж лишатись. І вигідніше.